На Миколаївщину прийшов перший сніг, а з ним і перші проблеми на дорогах. Ввечері 14 листопада неподалік села Мігія на трасі утворився затор 35 автомобілів, які через слизьку поверхню не могли заїхати на гірку. На диво, дорожні служби відпрацювали оперативно. На розчищення заметених трас одразу вийшло 11 одиниць спецтехніки. За декілька годин було забезпечено вільний рух транспорту. Зі снігового полону також звільнили автобус із дітьми, що їхав в бік Врадіївки. Були замети, Первомайск, Мігія, Благодатне, облавтодор вийшов, посипав, всю ночь посипав, все нормально, проїжджаємось єсть. Снег не сильний, просто перепади к нулю, мінус, поэтому обледенення. Ну, посипаємо солью, все хорошо.